Тож, пане Олеже, хочемо з вами поспілкуватися про ваш застосунок «Є світло». Розкажіть, яким чином вам вдалося його створити, і як довго ви над ним працювали, хто вам в цьому допомагав, і чи є вже перші відгуки від користувачів? Загалом історія розпочинається рік тому, як тільки в Україні почали вимикати власне світло. Ми тоді почали розробляти цей застосунок, ми його зробили десь буквально за 3-4 тижні вже, запустили ми його, ось. Але так сталося, що світло перестали вимикати. Ось, тобто застосунок, власне, втратив свою цінність, але ми не стали його видаляти з маркетів. Ось, власне, зараз він тільки на iOS доступний, на Android також буде доступний цього тижня. Ми плануємо, типу, вже реліз, так як наразі він знаходиться на модерації в компанії Google. Ось, і проходить рік, і в якийсь момент я бачу в новинах, що починають вимикати світло. Перше, що спало на думку, зайти подивитися, чи застосунок, в принципі, функціонує, тому що потрібно бути було готовим, власне, до таких реалій. Ось, і ми побачили, що застосунок почав, скажімо так, дуже стрімко рости в рейтингу. Тобто ми вже були в топ-200, тобто ми були чуть вище 200-го місця в рейтингу, а ми стали на 15-му місці в рейтингу. Ось, і відповідно, ми зрозуміли, що попит є, потрібно розробляти. Після того зайшли, почали перевіряти системи, цілісні системи, чи все функціонує, чи все добре, і, власне, побачили, що Обленерго змінило графік видачі інформації. Ось, і буквально за один день ми, скажімо так, всю команду перемкнули на цей проект, ось, з інших, і розробили швидко новий алгоритм, нову, скажімо, систему, яка працює з оновленим, скажімо, оновленою передачею даних від Обленерго, тобто все відбувається повністю в автоматичному режимі, все витягується з сайту, інформація вся офіційна повністю. Ось, і в такому плані, в принципі, зараз вже працюємо, скажімо, вже який п'ятий день, здається. Ось. Застосунок за останній час, тобто ще в мене немає статистики на сьогоднішній день, тобто вчорашнього дня ще в мене немає, скажімо так, але вже я маю інформацію, що застосунок завантажили вже більше 3000 людей, і, власне, по навантаженню вчора ми вже розуміємо, що там більше 15000 людей. Це для нас абсолютні якісь рекордні показники, можна сказати, ось на цей момент. Тому буду в соціальних мережах ділитися з людьми, з користувачами, власне, з цією статистикою вже, думаю, завтра. Ось, власне, так. То ми правильно розуміємо, що цей застосунок буде діяти в межах Волинської області, і, власне, передаватиме інформацію, яка стосується саме Волині. Чи плануєте розширюватися, і чи плануєте подавати інформацію користувачам з інших областей? Так, плануємо. Наразі ми охопили всю Волинську область, так як можемо похвалити сайт «Волиньобленерго» один з найкращих, скажімо так, в Західній Україні, з тими, з якими ми зараз працюємо. Досить доступна інформація відображається, і легко з нею працювати. Ось, але вже працюємо над тим, щоб підключити Рівненську область, ось. І, відповідно, в Рівному там дещо складніше, тому що Рівненський, скажімо, Обленерго досі користується PDF-файлами, тобто, що є досить незручно, типу, ось. І ми зараз намагаємось, типу, адаптувати нашу систему, власне, до роботи з PDF-документами Рівненської області. Ну, і чуть-чуть пізніше плануємо на Західну Україну розширюватись повністю. Тобто, за який час користувачі зможуть отримувати цю інформацію? Чи є у вас якісь попередні дедлайни? Загалом Рівненська область очікується наступного тижня вже в нас, скажімо так, в системі. Тобто це буде десь 7 днів у нас на розробку, власне, алгоритму і десь ще, можливо, там 3-4 дні на оновлення самого застосунку. А пане Олеже, так. Так, будь ласка. Договорю, так, і виходить, що на Західну Україну ми плануємо вийти вже на червень місяць, якщо, власне, відключення не зникнуть. Ну, ми надіємося, що вони зникнуть все-таки, але як показує зараз нас ситуація в країні, що все досить складно. Пане Олеже, але чи можете детальніше розповісти, зокрема, для тих, хто ще не встановив ваш додаток, зокрема, про його функціонал, а також про безпеку? Загалом, функціонал додатка передбачає наступне. Людина проживає в Волинській області, це в нас найперше. Вона завантажує застосунок в даний момент на iOS, наголошу, і також на Android чуть-чуть пізніше буде за декілька днів.
Ось і перше, з чим вона зустрічається, це з вибором своєї свого, скажімо так, населеного пункту. Ось тому, що область поки що одна, відповідно, ми вибираємо певний населений пункт. Згідно цього населеного пункту, ми підтягуємо всі доступні адреси, які зараз є власне на сайті Обленерго. Тобто, ми не беремо ці адреси ні звідки, тобто ми орієнтуємось власне на ту інформацію, яка саме подана з сторони Обленерго. Ось і відповідно людина вказує свій населений пункт, свою адресу. Після того вводить вручну будинок, поки що вручну це робиться. Ось, і після того система виконує пошук власне цієї адреси, аби підтвердити, що справді ця адреса є в графіках відключення, аби ми могли її відобразити відповідно ці дані. Ось, і після того людина попадає на так званий дешборд, де вона може відслідковувати по суті цю свою додану адресу, і абсолютно все можна сказати. Тобто, більше нічого складного в застосунку немає, просто адреса, будинок, і відповідно працюємо з відстеженням графіки. От щодо безпеки, ми використовуємо в першу чергу сервери, скажімо так, зараз українські сервери. Тобто, ми вирішили не, скажімо, не застосовувати європейські, тому що ми довіряємо Україні, ми знаємо, що українські сервери захищені, всі вони досить стабільно працюють зараз. Але вчора стикнулися з великим навантаженням, тому прийшлось збільшувати, власне, ресурси нам. Ось ми, тобто, скажімо так, з першого рівня серверних потужностей перейшли вже на третій рівень, тому що, власне, дуже велика активність була. Для того, щоб всі користувачі залишалися, власне, задоволеними, нам було необхідно, скажімо, це робити. Так, і відповідно щодо безпеки, я скажу одне, що додаток, як нас вже зараз говорять, не зберігає жодних даних, він абсолютно нічого не відстежує, там нічого такого, скажімо, суперсекретного немає, це просто, скажімо, такий от алгоритм, який йде на Обленерго, фіксує дані, передає вам їх в додаток в зручному вигляді і відповідно зберігає цю адресу і постійно оновлює ці дані відповідно до збережених в телефоні даних. Всі дані абсолютно зберігаються тільки на телефоні, ну, власне, ця адреса. І все. Пане Олеже, ну також цікаво детальніше дізнатися загалом про вашу компанію Redwine Studio, як давно вона створена, як багато у вас там людей працює і над чим ви працюєте, чим ви займаєтеся, чи можете поділитися цією інформацією? На даний момент в нас працює небагато людей, тобто у нас зараз 6 фахівців працює в компанії, ось, і всі ці 6 фахівців, по суті, профільні. Тобто, виходить, кожен розробник, він є, власне, по якійсь технології, типу експерт в цьому плані. Ось, намагаємося зараз працювати з студентами, також залучати студентів до роботи, тому що, власне, кадри потрібні. Зараз дуже великий дефіцит нас кадрів, важко знаходити фахівців, тому що, ну, насправді, Луцьк – невелике місто, і виходить, що знайти кадри не так легко. Ось, приходиться постійно десь працювати в освітній сфері, спілкуватися з університетами. Власне, ми зараз вже позаключали договори з ними про співпрацю, що з ВНУ, що з ЛНТУ, ось, і постійно працюємо в цьому напрямку. І, відповідно, так, компанія працює вже два з половиною роки. Ми розробляємо, власне, застосунки мобільні для бізнесу. Зазвичай це локальний бізнес, але є вже чимало проєктів і для європейського ринку. Ось це, зокрема, в нас Британія, США, і можна ще виділити Польща і Франція. Ось такі наші великі замовники, тобто, які, по суті, дають нам, скажімо, цей ресурс для розвитку наших внутрішніх проєктів для міста і для області. Ось. І також, я думаю, всім вам знайомі застосунки, які є в місті Луцьк. Це Гранд Персона, Собака Лу, мережа закладів Інтератлетика. Ось такі, по суті, наші, скажімо так, клієнти, дуже успішні люди. Ось так. Ну, але загалом, пане Олеже, як ви розцінюєте ситуацію в IT-галузі в нашій країні, зокрема і на воєнний стан, і чи можете трішки поділитися своїми, можливо, планами чи мріями? Загалом можу сказати так, Україна досить потужний гравець на ринку IT. Тобто це ми можемо вже констатувати цей факт. Ми розробляємо, скажімо, Україна, скажімо так, розробляє дуже велику кількість IT-продуктів. Ось фахівців, скажімо, в межах України, звичайно, не вистачає, але більшість цих фахівців, які зараз є на даний момент, це досить навчені люди. Це люди, які постійно розвиваються, постійно шукають для себе, власне, якісь шляхи для росту.
Ось, і можна вважати, що саме у цей рівень IT-підготовки України досить високий. Тим більше ми зараз маємо відповідні IT-армії, ось які будуються з тих різних фахівців з різних галузей. Ось, і відповідно, на основі цього я можу вважати, що маємо досить, скажімо так, хорошу підготовку в цьому плані, але нам є до чого рости, звичайно, тому що потрібно збільшувати якість проєктів, потрібно збільшувати кількість цих проєктів, потрібно розвиватися, скажімо так, як я завжди говорю, потрібно рости до Силіконової долини. Тобто це потрібно мати завжди таку кількість розробників, яка може покрити, власне, будь-який проєкт, і ці розробники постійно повинні, скажімо, в першу чергу виходити з університетів. Ось, тому я завжди прошу університети докладати максимально зусиль для випуску хороших IT-фахівців, і часто до мене прислухаються, десь програму чуть-чуть коригують, десь щось можуть якісь нововведення вводити, і це дуже радує. Ось, тому що, власне, ці ж фахівці приходять частково до мене, частково в інші IT-компанії, і цей показник повинен рости, власне. А щодо ваших цілей і мрій, подальших планів, можливо, на кінець 2024 року, що плануєте, власне, зробити? Чи є якісь попередні проєкти, окрім того, що ви тут нам зазначили, що світло є, буде розширюватися в інших, на інші області? Так, так. Є плани, досить амбітні плани. Я надихався завжди з стосунком Київ цифровий. Це для мене, скажімо так, такий еталон в розвитку IT-міста. Ось, і хотілося побачити, власне, у Луцьку такий самий застосунок, як Луцьк цифровий. Ми частково зараз працюємо над цим. Хотіли б залучити також нашу міську раду, обласну раду до цього проєкту. Тобто, якщо в нас вийде, звичайно, це. Ось. Аби вони підключалися, допомагали нам, пробували розвивати місто в цьому напрямку ще ширше, ще більше, тобто не окремими послугами, а якимись, скажімо так, комплексними форматами, ось додавати в один застосунок всі послуги, які лучани можуть використати, власне, і не тільки, можливо, лучани, можливо, ми на цілу область розширимо, скажімо так, Луцьк цифровий буде Волинь цифрова, це може бути. Ось, але поки націлені на, власне, такий ось собі Луцьк цифровий, аби все, власне, було в одному місті, і всі цифрові послуги можна було зручно та легко отримувати буквально з одного застосунку, і не виключаю того, щоб цей застосунок був максимально захищеним, і як в нас зараз Дія, тобто не збирав абсолютно ніяких даних, і так само хотілося б, щоб Луцьк цифровий працював в цьому напрямку, не збираючи ніяких даних, але надавав максимально якісні послуги. Пане Олеже, ви згадали якраз про співпрацю, можливу співпрацю із міською і обласною радами. Відповідно, наразі чи у вас якимось чином є певна співпраця, робота із цими нашими радами? І наскільки взагалі влада на місцях сприяє розвитку подібних ваших ініціатив? Наразі складно. Складно з, скажімо, з розвитком даних ініціатив, тому що ми більшість процесів розробляємо, скажімо так, як від себе, тобто надаємо такі ось послуги, а вже пізніше хочемо просто презентувати готовий продукт нашим, скажімо, керівництву міста. Ось, і показати, що ми можемо таке, що ми маємо куди розвиватися, що можна це все, скажімо так, укомплектувати, зробити якийсь цікавий продукт, і він, ну, почне користуватися, власне, популярністю. Ось, але наразі не працюємо ще з міською радою і обласною радою. Ось, але, скажімо так, вже рухаємося в цьому напрямку, тобто вже шукаємо контакти, зв'язки, тобто де ми можемо бути корисними.